Всім привіт! Мене звати Марина Єлисеєва, я фізичний терапевт, реабілітолог та мама двох доньок. Сьогодні хочу поетапно розібрати віковий діапазон фізичного розвитку дитини. На початку від народження до полутора рочків дитина знайомиться з оточуючим світом, розвивається фізично та вдосконалює свої навики з моменту перевороту до моменту самостійного кроку. Саме на цьому етапі першим головним навичком є розвиток зору дитини, тому що зір – це найперша мотивація, яка провокує та заохочує дитини рухатися в цьому світі. Другим етапом є вік від рочку до 3 років, коли дитина набирає фізичної сили за рахунок удосконалення навичку ходи та вдосконалює свій крок. Третій етап – це вік від 3 років до 6, коли дитина розширяє вже свої можливі навички за рахунок удосконалення всіх сенсорних систем. І вже у 7-річному віці дитина вже готова йти до школи. Які ж головні аспекти повинні бути вже на цьому шляху? І що він говорить про те, що дитина готова йти вже до школи? Перше – це фізичний розвиток дитини, тому що головною задачею у школі являється можливість дитини висидіти один урок довжиною 45 хвилин. Це дуже велике навантаження на молодий і маленький організм, тому дитина повинна бути до цього готова. Якщо ми наблюдаємо, що дитинка сидить з круглою спинкою, чи не сідає повністю на сидіння стільця, чи ви замічаєте, що дитинка починає ніжками загортати за ніжки стільця, це свідчить про те, що м'язи її тулуба не зовсім готові втримувати своє тіло. Тому що коли ми стоїмо, наше тіло втримується за рахунок ніг та тулуба. А коли ми сидимо, то ми своє тіло втримуємо лише м'язами тулуба. І ми зразу можемо зрозуміти, чи є якісь недоліки та слабкість у м'язах тулуба, чи ні. Що саме повинна вміти робити дитина у 7-річному році? Вона вже вдосконалює і координує свої рухи дуже впевнена. Дитинка може бігати вперед чи назад спинкою, стрибати у боки, перестрибувати через перешкоди, стояти на одній нозі не менше 1 хвилини, не втрачаючи рівновагу, може кувиркатися, перестрибувати, підтягуватися. Тобто настільки в неї діапазон її рухів вже настільки різноманітний, що їй самій цікаво, і вона поступово збільшує свою фізичну силу. У 7-річному віці дитина вже може сама себе обслуговувати. Вона може слідкувати за своїми речами, застилати постіль, сама може складати одежу у шухлядку та може допомагати вам по дому, сама вмитися, чистити зуби тощо. Чим повноцінніше дитина відчуває своє тіло, тим філігранніше працює її мозок. Розвиненість вестибулярної системи допомагає дитині стрибати, зробити кувирки і відчувати себе в цьому просторі, не втрачаючи рівновагу. До 7-річного віку дитини в неї повинні бути добре розвинені всі сенсори. Наприклад, зоровий сенсор, розвиток зору, дуже важливий для дитини, для того, щоб вона якісно могла списувати з дошки чи з екрану планшети, не пропускаючи літери та слідкуючи за смисловим навантаженням тексту. Розвиток слуху дуже важливий для написання диктанту, щоб дитинка запам'ятовувала та чула свого вчителя з першого разу. Десь з 8 років дитина починає рости ще стрімкіше. Іноді м'язи не встигають за розвитком кісток, і це може вести до слабкості м'язової тканини. Тому ми повинні з 7-річного віку ще більше звернути увагу на силовий компонент розвитку тіла дитини, щоб ми таким чином профілактували розвиток будь-яких деформацій. Фізичні навантаження дуже важливі для розвитку зростаючого організму, тому що тіло дитини постійно зростає, і м'язам потрібні конкретні, вірні, правильні задачі для втримання кісток у правильному положенні.